国际事业班。Відео зроблю, скажи сир. Сир. Ну що, їдеш зі мною? Так. То ходи сюди, ходи до мене. А чого ви так руйні? Чого тебе у Польщу не взяли? Тому що чоловік казав, не можна. Ти що, дипломат такий серйозний, що тебе не беруть? Так. Будеш в Україні займатися своїми справами? Так. Буду пробирати руки. І що? Так, починається? Так. Куди далі їдемо? Додому. А де наша дома знаходиться? Далеко. Івано-Франківський йде. Оце ми де знаходимося? Франківськ. Ні, ми знаходимося у Львові. Так. Ні. Це Франківськ називається. Папа це казав. Ні, це Львів. Ми їдемо в Франківськ. Що означає? Люкс. Люкс? Так. І де ти такого знайшла, га? Я вам бажаю. Де? Де шапка зі? Тут знайшла! Тут? Так, на горі! На горі! То на якому ми каналі? На Країнові. Скажи, як ти так дожилася, що у тебе мокрі ноги? Га? Як? Як ти так дожилася, що ти так ужасно виглядаєш? Га? Чому у тебе мокрі ноги? У тебе ж гумачки є. Чому? Відповідай. Га? Я на бігусь, там де є дирка. Нема там дирки, ти просто по воді так бігла. То що у тебе таке? Є рибки. У тебе є рибки? Так. Ти скільки вже вдома рибок буде? 4. Так як тобі рочків, так? Так. Добре. А як в мене було 5 було рибки, тоді я так бавилася снігу. Ну я не бачила, де вони купували, я подивлюся. Показала рибки? Запускаєш? Так. Давай, запускай. Ой. Давай, я тобі поможу. Тримаєш добре? Ух ти! Клас! Так, тепер мене все виросло. Тепер у них буде компанія, так? Так, у них буде мама і тату. Клас! Ух ти! Рибки, тепер це у вас мама. Ви будете мама. Я не буду говорити. А чуєш, а що, ти справді в кут захотіла? А хто тобі предложив в кут ставати? Я сама. Сама захотіла в кут?
То що, треба було цілий день гуляти, так нагулятися класно, аби захотіти в кут? Так? Я хочу з мамою гуляти. Ну, але ти нині так гуляла, так си вже нагуляла. Ти, певне, спати хочеш. Я не хочу спати. А в кут хочеш, так? Я хочу гуляти, а мама не пустила. І ти через то в кут захотіла? Нічого собі, навіть мама не предлагала, ти сама захотіла в кут? Ну, це, я не знаю, це якийсь... Це сильно? Я навіть не знаю, що сказати на таке. COVID-19 можна перекладати дівок 19. А ще хлопці. А дітєтка у нас дівок. А знаєш, що і скажуть, можна перекласти дівок. Дочку і зразу закрили садик і школу, і все було обмежено, карантин. Не хлопці. Ну, тут хитяно відійде. Не понял, як так? Та так. Як так було? Та качурка не хоче нам дати. Це мій букіт. Чий букіт ти? Мій. Він сюди прибіг. Творити, чудити. Добре це чи погано. Треба сказати, для чого ти це, ну, робиш. Бо котики голодні завжди. Як завжди? Не хочуть завжди їсти. Ага. Ти хочеш погодувати котиків, так? Так, гостити. Їх так є. Двоє? Так, двоє. Угу. Але ти додому не будеш брати котиків? Так. Договорились. А в коробку? В нас вони на подиску лісу цілені. Ті в коробку... А, подошку. Бідить лізати. Угу. Нам нема хатинки, ніяк. Якої годинки? В них нема хатинки. Хатинки нема? Так. У мене є одні. Добре. Лізати. Погодувати – це хороша ідея. Добре. Йдемо тоді. Зараз прийдемо, треба буде ручки помити, добре? Так. Потримай мисочку. Потримаю. Все, пішли, бо це мусор, це свалка. Ні, можна їх потримати. Не можна, все, ти їх покормила, покормила. Тепер ходи, коментар мені скажеш. Ти, подивись. Що? Ну, вже трошки більший котик. Так. Ну, чекай, куди ти? Скажи мені, для чого, контрольно так скажи, для чого це робити? Бо треба. Ну, відки ти знаєш, що це потрібно робити? Вони голодні тут. Ну, але ж вони тобі не казали, що вони голодні? Відки ти знаєш? Не знаю. Звідки? Не хочуть їсти, справді я вам говорю. Він та... Ходите, я вам покажу. Дорога. Тут діти їсти. Ну, замітно, що вони голодні. Так? Добре.
Це хороша ідеологічна справа. Ти погодувала котиків. Так, вони на мене так кричуть, коли не їсть. А потрібно іншим годувати котиків? Так. А для чого? Я не знаю, чи вони люблять їсти це. Кубаски Ніль теж любить молоко. Що любить продукти? Так? Так. А огірочки? Огірочки ні. Чого? А ти бачив, вони їсть? Ні, не бачу. Я теж не бачу. І що, якщо вони не бачать, то вони не їдять? Ні. Звідки ти то знаєш? Це просто. Як я до нього подійшла? Ну. Ладно, пішли, бо це свалка. Пішли. Руки помиєш? Ходи. Ходи. Ходи, пішли. Чекай. Пішли, кажу тобі. Не чекай мені. Окей. А ну дай мені машинку. Не дам тобі машинку. Чого? Що таке відчитувати? Не знаю. Ну давай кажи, бо я з тобою більше ні до котиків, ні до кого не піду. Що таке відчитувати? Забулось. Як забулось? Це коли ти мені кажеш, що ти... Я не знаю, що я хочу. Ти не знаєш, що ти хочеш? Так. Котиків хочеш годувати? Так. А для чого? А потому що. А як ти захочеш крокодилів годувати? Що ти маєш зробити? Ні. Що ти маєш зробити? Я боюся її. Я тобі кажу, що ти маєш зробити? Погладить. Кого? Дракона. Аби він тебе з'їв? Да, якщо ти хочеш годувати когось, погладити, щось зробити, це хочеш, чонка. Хочеш, або зробила, ти маєш відчитатися, зрозуміло? Так. Це називається відчитатися, коли ти мені розказуєш, що ти хочеш зробити, або що ти зробила. Зрозуміло? Так.